І я думаю, на сьогодні ми будемо закруглятись. Можливо, якщо я доживу до завтрашнього вечора, то я ще завтра запущу трансляцію, і ми продовжимо це все бороти. Але мені здається, що, не те, щоб там неймовірний прогрес, але прогрес. І це прикольно. І це прикольно. Тому, завтра, на наступній трансляції ми вже підемо робити функціонал апки. Так що це не хухри-мухри. Ладно, нехай ж буде.